Ну, та й доклинцує вже трек. Добрий вечір, ви слухаєте Радіо 1. З вами понеділочне, таке понеділкове шоу «Читаємо з Мігальом». Кіць сте нігде ще не чули, та знайте. У понеділок, цяко вечері, знаємо зобратися туйка і в ефірові читаємо подайку літературу. Того не бути домак, хоч що, зачинались ми насправді з книжки з поп-сайенса за палеонтологію, а тепер докус читаємо новели та юморески Олександра Хуста. Зачались ми якраз на минулому ефірові його книжечку, і низько будемо з тим іти далі. Не знав, на кілько ефірів стачити пенсії книжка, то будемо никати, яка буде дяка у мене, яка буде дяка у людей, що то би мали слухати. Нагадав вам ще, за щося сякое шоу домак зачало. Уже як мавим дома назбирану таку доста немаленьку бібліотеку, ну як немаленьку, релятивно немаленьку, мам одну поличку з книжками, не є того аж так много. І ще дуже не можу роздавати людям туди-сюди. Хабіло ми дає якое місто, де я можу просто заприказувати за ті книжки, з ким я можу поділитися. Я так знав, що на самому Радіо 1, кіть сте в чатові, кіть маленько саме розумієте, як ото тут фунгує, там є своя однушня бібліотека Радіо 1, де ви по-справді можете собі взяти якусь книжку, почитати. Я не пам'ятаю, як то організував Льоша, це там мусить поддержувати проект на Патреонові, це ні. Ну так знав, що там доста слубідно. Видитмеся, ось може хоч таку взяти прочитати, яку би мав дяку. Ну, або то окреме, нинішнє шоу, нашої понеділкової, маленько за друге, ту я вам книжки роздавати не буду, ту й скорше хотів би вас деяку подобну літературу може заінтересувати. Не більше, не менше. Значить, не треба думати за все цілком за аудіокнигу, бо ото теж не буде так. Я не буду вам тут перечитувати все від кюрка до кюрка. Тут я буду читати лише дещо вибране, і при тому навіть своїми суб'єктивними коментарями. А ото домак не у форматі аудіокнижки, безюно. Ну та, геся казало, низько будемо йти далі з книжкою Олександра Хуста, з його новелами. Оби сте знали, що вже, м'яко кажучи, не молодий челянник, йому вже, а чи скоро 90, кіть му вже не є 90. Такий старший чоловік, він сам вошколений архітектор. Чекайте, тут і має бути написано, коли він ся родив, там за нього на зачатку книжки мало бути. Момент, я лишся кукну. А він ся родив у 34-му годі, та йому вже за 90. Ну, це фінал. То мені не затямив. Видите, в 34-му годі ся родив. Він почав писати шилеякусь яку прозу, епін по-русинськи, дуже недавно, такий вже у 2000-х. Рахуйте, вже сильно по тому, як вже вийшов на пенсію. Та на минулому етерові почали ми були читати його новелу «Руські прийшли». Зато як се ото тут відбувало у році 1944, коли прийшла члена армада до нас. Як то чекали люди, щось тут по-справді відбувало. Зато він там у книжці маленько розказував один день із пам'яті малого дітвака. Це не один день, там пару днів було. Ну, смисл у тому, що найвеликий дараб сюжета відбувався так у один день, коли епін заходили руські, коли вони зайшли в село. І як це то все відбувало, як то собі малий дітвак затямив. Та низько будемо читати другий дарабчик сьої такої новели, а так се гадав, що ми, кроме неї, ще може встигнемо низько прочитати ще деяку, бо тот другий дарабчик теж такий не слабенький, йому тут доста. Та кіть встигнемо його дочитати, та ще низько, може, прочитаємо її майкурту деяку новелу, а далі будемо никати.
Цілком ефір не буде май довгої годину. Так си то вижу. Ну та що, та потихо йдемо на то. Значить, Олександр Купар, пише під псевдонімом Олександр Хуст. Новела «Руські прийшли», другий дарабчик. Як прийшли руські, все ся змінило. Хуст ся наповнює прийшлеками з Росії. У то і воєнні своїми родинами, і всяка небрязь, що краде, грабить та й такое. Муса й було класти желізні рішітки на возори. Дуже много случаїв було краж. Та й ми поклали на туті возори, що в Одулиці. Мамка та й нянько прийшли якісь там курси, ошуби мати право вчити по-новому. У городіся відкрили 2 школи. Jedna українська, у бившій гімназії, а друга руська. Мамка та й нянько почали вчити в українській школі. А нас, діти, усіх таку й 3, та дали у руську школу, хоч українська майблизько була од нас гіруська. Та й по-українськи бись ми, може, май розуміли гіп-руська. Ну, а й бо нянько повів, що то не добре, кої діти ходять у ту школу, в якій учать його родичі. Той, може, правду мав. У нашому 4 класі самі руські, діти воєнних. Місні лиш ми 2 з Варієм Арпадом, мадіром. Записали його в сісю школу, бо близько му тхижи. Варій Сарака ще май слабо розуміє по-руськи гія. Мало знає по-нашому і, може, томуся лиш держить попіля мене. І ученики, і вчителіся сміюткою він щось каже по-руськи. Хоч він грубий та й дуже дітвака й бобиться, всіх, бо мадяр. Утець му повгиб на фронті у Росії. Гурсов, син полка, що ходить у школу у воєнній формі таку, та змиваться над ним усяко, сідать на нього ги на коня, заставлять го бігати по коридорові. Страшно. Учитися тяжко. І ще й не все розумію з того, що кажуть учителі. Із усіх предметів майми йдуть лише математика та й фізкультура, бо там не треба много говорити ні по-руськи, ні по-українськи, ні по-якому. Спершу я не міг нагле розпознати, ож як ото як. Це по-українськи, це по-руськи текст написаний. Уже пак по-тому запримітив, ож там, де є а не є і, та то по-руськи. А де є і, а не є та то по-українськи. Український язик у нас двічі на тиждень. У класі його ніхто не любить. Ну, та й не лише спозад учительки нашої Одарки Степанівної. Вона, так вам уповім, неясно виговорювала слова. Колись ми раз писали диктант, та вона місто хвиля диктувала нам филя, а місто фашист диктувала нам хвашист. Усі написали то так, і вона диктувала. І усім пак поклала 2. Руські фатьови сміялися над українськими словами. Більше всіх, а цей син полка Гурсов. Ну, та й цимбураму Шевченко Вова. Реготалися, коли вчителька оповіла, аж собака, та то він. Ну, руські фатьови удверто презирають нас, місних. Називають нас гуцулами та й буржуями. Сміються дуже, коли недобре щось укажемо по-руськи. По школі наші основні ігри – війна. Фатьови нашої школи, москалі, та б'ються з фатьовами з української. З місними, з гуцулами, гівни кажуть. У школі я ся рахую руським, виступав за руську школу по шпортові, а й бо далі по школі вже йдуть своїм, ід гуцулам, та б'юся з руськими, з москалями. Сякою то, ну. На Україні города у лишених мадярами та й німцях дикунках та й бункерах можна йти повно зброї. Гранатів, мін, усяких патронів. Ми то збираємо та й корпаємо. Гранати вби глушити рибу, а патрони на пушковий порох. Майдобрі гранати то туті, лімонки, кажуть руські. Вони такі гусячі яйця, ож можна ними далеко шпурити. Я їх назбирав, читав, ціла кошарка в нього є у півниці. Мамка ся все радує, коли домі принесу пару кіл риби. Велику й смажить, а малу закладать із цибулькою на руслики. Ей, бо му то любив. Вона думає, що я ту рибу з сачком і мав. А я її з сачком лиш унімав з води. Куй убухне то та лімонка, а риба угорі черевами, лиш і збирай сачком. Мій цимбора, мій кисливка. Раніше прямо заздрив, ож я знав рибу глушити гранатами.
Тепер уже й він глушить, навчив його. Правда, перший раз, коли метав гранату, малося не попішав від страха. Тоді пішли ми з ним за город, на млиновицю. Я йому пояснив, як треба чинити. Береш лимонку в праву руку, ліву потягнеш за карічку і нараз мечеш кимай далеко від себе. Пак нараз падай на землю лицем долю, розумієш? Стали ми на крутому березі млиновиці. Він взяв лимонку, потяг за карічку та й почався трясти. «Меч буржі!» – кричу. А він заціпенів від страха такий, та не мече. Я підскочив, убив їм із рук, а вже падаючи на землю, потяг їм його за собою. Граната впала у воду прямо перед нами. Маріє Божа, кой двигне! Майже усе болото із млиновиці ся підняло від хмарам. Пак упало тако й на нас. Розкрив очі, никав. Мікі лежить гурінець, усі укритий калом, не киваться. Затрясем ним, то тут пер очі, устав, і таги лунатік пішов у поле. Я за ним біжу, гулюкав, а він ніч не чує, лише йде та йде. Іде та йде. Ну, пак уже по тому рішились ми десь із Мікієм накорпати пушкового пороха, убив зривом розширити завалений ход у замковий. Тот ход у сіверну стіні замка ми случайно були знайшли, колись ми глядали пещери. Він уже, так, за іних 5-6 метрів від зачатку вже був завалений. Та ба куди веде? Бізюнув якусь комнату набиту золотом, ведь щось таке. Уби мати доста пороха на взрив, зачали ми збирати всякі патрони та й снаряди, із котрих легко усипати порох. Доста лиш виняти кулю. Раз Мікі знайшов десь читавий снаряд. Великий патрон такий. Приніс, уби ми його розібрали на порох. Я дото ще не видів таких і не безовавився його розбирати. «Несім його до кукоца», – каже Мікі. Тот це розуміє до всяких таких патронів та й гранат. Ну, обернулись ми тот снаряд у сорочку, уби солдати не увиділи, та й пішли ми до кукоца. Він тільки жив на сусідній вулиці такої. Кукоц на 2-3 роки майстарший від нас. По справдішньому ім'яму Дюрі, айбо усі, та й даже матиму кличуть го Кукоц. Вівцяму руські забрали у концентраційний лагер, що Пуцвалявов, бо мадяр був. Кукоц поникав на тот снаряд та каже: «Есе майже руський, я таких ще не видів». А пак узяв ножиці та зачав шуркати. Мікі каже: «Аж ся не бізуєш та не шуркай, воліли бись ми одесь уречі». Кукоц се засміяв та каже: «А чийся боїш ти?» І зачав цоркати ножицями по капсулі вище май сильно. Ну, я ся напудив, лиш ганьбивимся указати. Ну, Мікі ся напудив теж та каже: «Кукоце, перестань, бо іншак ідеме гет». І рушились ми так і нараз двоє дверю. Ну, та я за ним, айно. Не встиглись ми ще вийти з хижі, а ото кой бухне. Заскочились ми дньому, а там у комнаті все потемніло від дима й пороха. Кукот стоїть біля стола із піднятими кривавими руками, у кривому все було, і лице, і груди, і стіл, і все. Шепче: «Оню, Оню, не млоток шеміт». Ото по-мадярськи ніч не вижу, мамко. На взрив прибігла му матір, увиділа го, нараз таку й зумліла, упала гет. Мікі побіг у кухню за водою. Я версо був воєнний коргас, що був у чеській колонії. Якось їм пояснив єному офіцерові, щося стало. Тот загнав зо мною 2 санітарів з носілками. Ну та сякое. Кукоцові вчинили операцію, пошили му груди, обстався без одного ока, без 2 перстів на лівій руці і без 3 перстів на правій. Ми з Мікієм доста наскоренько відказалися від плана взривом розширяти проход у замкові. Ну та сяк. Скоро конець четверти. У мене повно 3 у дневникові, подак де ще й 2. Мусай буде посидіти пару ночей, аби хоч щось управити. Боня пакнянько не розпікав, що луплю му лице своїми шкільними успіхами, він казав. Син учителів, а обися так підловчив, ну. А то ти погані оцінки споза того, що часто пропускав перві уроки. За сесе класна написала таку й тому дневникові.
А пропускав не за авто, аж просипав. Просто я не встигав до школи устояти у глуті перед продуктовими магазинами. У нашій родині продукти добивати мушу я. Кожний рано на зорі біжу від Болтови, аби стати кимай близько і двірям, аби купити продукти, доки дають, і ще встигнути на перший урок. А то, видите, не все ся вдає. Йой, кой дають колбасу, а ведь якийсь інший дефіцит, муку, а ведь цукор, а щось таке, а про то чиляться дізнає якось, то вде вже на зорі під Болтом ся чинить величезна глота. І аж, хоч мало май пізно прибіжу від Болтови, то вде, аби добити буханку хліба, мусай буде із бікувся продирати двірям, а до школи встигну прибічи хіба лиш на другий, а ведь на третій урок. У мене ся уробила з часом уже своя техніка трафляння у болт. Коли перед болтом велика глота, та я став на цапки і так пробирався тихенько у болт між іного челяди. Ну, не раз якось угріє по хребтові, а й бо завто встигав добити тут ті продукти, котрі нам домі треба. Інтересна така історія, ні? Я насправді маленько в шокові даже. Ну, читаємо далі. Пораз, коли ся вдає купити мало муки, у іні руки дають лиш по кілові. Та мамка пече ташки, такі солодкі жемлики. Сестри продають їх пак на п'яцові, так цяпне нам мало грошей. Учора мамка дістала платню. Уєнно із няньком, як звикли, сіли розподіляти гроші на місяць. Що мусить уплатити нараз, а що ще може мало почекати. Мамка пустила слезу. Йой, каже, не дотягнемо до першого. Аж купимо дітям топанки, а то вже мусай. Та утки узьмемо на дрова. Студінь іде. Мушу і я щось заробляти, думався. По суботах на місто тренувок буду ходити з няньком на лісопилку під Челену гору, складувати дощки. Хоч мало більше буде в нас грошей, не? Нянька вже 3-й місяць там робить. Отколи його пропустили з школи. Сперед тим прийшов до мій дуже смутний та розказував мамці, щося стало. Каже, узволення у безпеку, майор, безпекаш тот, потребував, убим кожний місяць писав рапорт про настрій посеред учителів, що говорить. Знав, каже, у вас велика родина, будемо вам помагати продуктами. Подумайте. Бо аж ніт, згадаємо вам, були сте мадярським офіцером. Я му кажу, я ся туди не просив і бив у самому младшому чині. І до того позадздоровляв в запасі. А на то що ви дня хочете? Я не то не способний. Звідається мамка, ну та що тепер буде? Добріся казала, обійдемося і без їх помочі. Честь майважна. Сяк казалося. Гегедюш ми шепнув, ож і його укликали були в безпеку. Каже, ож многі учителі пристали на то, аби писати рапорти. Нянько забрав нас, дітей, та строго наказав, убись ми нігде і нігде не казали, ож що говоримо дома. Ось щось нам се не любить, а чимось ми недовольні. Бо за сякое, аж ся дізнає влада, можуть нянька заперти у темницю. А легко ся дізнає, бо у кожному класі суд доносчики. Я то знав. У нашому класі то от Гурсов. Ніч добігати учительську та шепчеся з тим з воєнруком. Та й з тим, як го, партсекретарем. Недавно увісили були у коридорі плакат. Писало там: «Враг хитер, в ньому звіріна злоба. Смотри в оба». Гурсов не раз розвідував про родичів. Це ходять до церкви, це читають газети. Казав, аж збирать штемплі, і аж мав штемплі з заграничних конвертів обому приніс. Думав, аж мене не кине. Часто просить у дня половину бутерброда. Та яблука, що ми мамка дає з собою. Пак через тиждень пропустили нянька із школи. Уже 3-й місяць робить на лісопилці, складує дощки у штовц, а за дуже малі гроші. Ну, мається сарака. Устає на зорі,
Іде на біциклях до копані за молоком, оба діти мали щось на фриштик. Бабка му наладить 2-літрову конну, пак верже в ташку пакуночок, що му мамка наладила, доки крутив біциклі, та йде на лісопилку на роботу. А увечері помагать мамці зошити справляти. Недавно прийшов із копани дуже зажурений. Копанський уйко, то мамчин брат, теж вчитель, та заприказував му аж дідик біду чинить, ніч дося сважати з сільським начальством, при людях лає руським. Голова села по секрету розказав уйкові, що на дідика вже заведено діло. Зобрано, що говорив дідик проти власти на всяких зборах між людьми. Раз я був зціпив із агітатором, котрий агітував за то, уби наш край се зоб'єдинив з Україною. Казав, що туди будемо багаті та єднакі. Дідик його позвідав, ось туди всі будемо в таких файних кожаних уйошах і у нього. Це в таких цурових куфайках і у дідика. Челядця читаво сміяла. А коли було голосування, уйшов цілий скандал і на виборчому участкові. Коли дідикові удали листину, подійшла й ньому якась жона та каже: «Мечте цю листину, діду, у туту ладу». Дідик їй вилаяв та й каже: «При Чехах, у Подкарпатській Русі, на виборах давали ми 16 листин, убрав їм єдну, яку хочу. А ти ми даєш лиш єдну, убом із сей єдної вибрав єдну? Ти з ня дурня чиниш?» Плюнув, обернувся геть та й пішов. А недавно новий скандал. Начальство в'єнно з руськими та й місними агітаторами прийшло дідикові. Дали йому підписати заяву, ож у він усе своє газдівство, маржину, землі, хащу, збрую, віз, сани, брічку, зерно добровольно дає у колгосп. Приказували, ож як му пак по тому добре буде. Май посканив один знамий у селі комуніста, котрий і раніше ще при Чехах у селищ за щось агітував, воду каламутив, ніч не робив. Казав дідикові, аж не підпише, та й так усе візьмуть, та ще й його, як куркуля, поженуть у Сибір. Дідик дуже ся розмерегував. А чого я мав своє газдівство комусь давати? Мені воно не впало з неба. Цілоєм життя тяжко робив, бом щось мав. А ти у корчмі сидів та лиш язиком трепав. А тепер не хочу блущити? Та це й все справедливо? Ану вон ми з двора. Що це за держава така туй? Туй голови дулю, а гузиці горі. Не воя би вас убила. Треба щось чинити, бо запрудго, каже мені нянько. А нас із братом ужинути школою. Та як будемо діти годувати? Зажурилася мамка. Нянько із Уйком довго уговарювали дідика підписати ту заяву. Ніч не вчиниш, такі часи, така держава. Пак бабка приказувала уж у дідика сльози таку й текли, кой видів, як уганяли з хліва його скот, а із пойто віз, сани, бричку, волочили спода міхи з зерном. Пак се запер у хижі, та 3 дні ніч не їв. Не хотів говорити. А коли раз увидів, що на його бричці начальник комуніста роз'їжджає по селові, та малося не сколотив. Нині мамка прийшла з школи заплакана. Із нею прийшла і її цимбурашка, учителька пані Ляхова. Вони були на педнараді. На перебій розказували нянькові, що там було. На нараді виступила заучка, москалька. Та умачкалувала мамку за то, що у нас у хижі на стінах святі образи. Ото та, що тої неділі була у нас. Ходила по хижі, кукнула у кожну комнату, ще й в літню кухню даже. Пак пообідала з нами, хвалила страви, казала «очень вкусно». Яку безочливу треба бити, убись якою вчинити? Возмущалася пані Ляхова. Прийшла у гості, прийняли її по-людськи. Ну, а пак з передусім колективом отця купуїла. Разве можно доверить воспитание наших детей учительнице, у которой в доме полно библейских картин, икон? Вы представляете, у нее в комнате над портретом товарища Сталина висит крест? Культуры никакой. Мамка у слезах додала. Як могла таке вчинити? Хвалила уж як у нас файно, чисто, пила, іла, хвалила їду, утірялася, а пак ніж у плечі на.
Ще нам і сехи то биня пропустили з роботи. Нянько з пані Ляховою заспокоювали мамку, та аби її мало розвеселити, згадували случаї з пришляцькою культурою. Ото мораль та й культура, каже пані Ляхова. Там ще їм ходять писки, ож культуру нам принесли. Ага, яку? Тямиш, як на Октябрьській, як ся урядили прішлячки, умалювалися геймалфи, поубиралися в туті галоїнги, перебачте, які знайшли в жидівських та й мадярських хижах, що позанимали. І сміх, і гріх. Така то їхня культура. Що нам принесли? Приказувала сусідка, що кось зайшли, та офіцер, що був у неї на квартирі, спершу думав, ось унітаз у тому умивальник, байлувався в ньому мити. Найся не приказує. Лавош такий низький, а чи й дітинський, та неудобний, бо усе треба за ручку тягати, аби йшла вода. Смішний. Часто споминав, як сме гостили наших визволителів, коли прийшли. Закликали сме у гості офіцерів, які оборудували железнодорожний міст через Млиновицю. Тут і що подорвали німці були, коли тікали. Сись, що видкого виціть, каже нянько. Ну, прийшли двоє, посідали сме за стіл у їдальні. Сервірований ге треба. Підняли сме штемплики з бабчиною слив'янкою. За побєду випили. І ще сме не сіли, ко один каже, а тепер за Сталіна, та й нас затупили. А покаже другий, хозяйка, давай нормальные стаканы, чего чикаться с этими наперстками? За поливкою була запечена куриця із соусом. Єден укусив у дараб, на котрим була товста шкурка. Не міг откусити, тягнув, шкурка ся урвала, та флицнула му по лицьові. Усе лице му було в соусі. А він вмісто того би захоснувати салфетку та утер лице у край скатерти, що звисала з стола. Такі-то носителі культури, гися каже. Койся мало мамка заспокоїла та нагадала ми, ож завтра субота, ідеме з няньком на лісопилку, дощки складувати. Треба буде завтра рано іще до роботи добити хоч 2 буханки хліба. Єнну понесемо з собою, а другу треба на суботу та й неділю. Та аби ми їх добив, треба ми встати ким рано. Значить, треба сідати за уроки, а пак май скоро лячи. Ну, та й на сьомуся кінчать другий дараб. Із новели руські прийшли. Ки чесно, пару раз було ми так недобрі, як їм го читав, а ще й на тому моментові, де там Сигіньові кукуцові персти поудривало. А такого було много, я так розумію, то валяло всяди похащі по ріці, то можна було визбирувати, то ясно ж діти в тому нюпали, та могли си дуже много біди знайти. Та й були по що й находили точно. І це, і ще в той час було май так, це навіть у мій час, я дітваком, теж в мене є 2 цимбурів, котрим пікардами очі поубивало. То теж не фігля, а тоді то і купувати не треба було, тося по війні повставало много. Що дотепер находять люди урягають, да, коли по городам. Ну, та буде сяк. Кіть вам було, да, що інтересно, а вать не інтересно, можете ми спокійненько написати у Телеграм, у коментарі. Ми зараз будемо йти на маленьку музичну паузу. Хочу минутку перепочити. Та й напитися водички, а далі виберу, яку би ми новелу прочитали ще. Не втікайте, дораз ся верну.
Добрий вечір. Нагадав вам, слухаєте Радіо 1, передачу «Читаємо з Мігальом». Направду, очевидно, більше людей буде слухати у повторових, тепер онлайн, або це абсолютно нормально. Далеко не всім парує всякий час. Та й діло навіть не в тому, що понеділок, а й просто вечір. Люди по роботі, многі знають талантувати здачем своїм. Кіть слухаєтеся хоч в онлайнові, хоч у повторові, радий оштуйсме, закапчалисмеся. Днеска читаємо Олександра Хуста, новели та юморески. Слідуюча новела, котру вибрав почитати, я її читав много років назад, ще на інтернетові, вона була опублікована і онлайн. Вона теж у сесю збірку попала, кличеся «Подарок на Різдво». Та й не будемо сильно тягнути, іду і так і читати. «Подарок на Різдво». У дитинстві я часто проводив свої зимні вакації у Копани, у дідика. Любив їм слухати всякі історії про давнину, як по вечорах за погарчиком членого вина розказували дідикові гості. Родаки, цімбори. Між ними виділявся дідиків давній цімбора – брехач-барник. Славний істолюбець. За нього приказували
раз заложився, що годин з'їсти відро варених крумпель. Та й з'їв за вечір, лиш пак го читав омлоїло. Та сись Барник дуже частував мого дідика. Уважав го за велику силу, щедрість, смілість, та й охотно розказував за його пригоди із їхнього бітярського легінства, у яких, само собою, дідик усе був героєм. Хоч бабка й недолюблювала сього говорливого брехача і нероба, а й мусила го терпіти, бо дідик го покровительствував оцяк. Так що Барник усе міг розраховувати на 1-2 погари вина, а цяк, коли забреде, бувало, до дідика зимнім вечором у теплу хижу, усядеся на ладі за столом, над яким блідно світить нафтяна лампа. Доки дідик обходився по газдівстві, а бабка піхтувала коло шпора, та він, маючи удянного слухача, мене, приказував, потягуючи з погарчика. За файні старі часи, за пригоди своїм цімбором, силачом і бетяром Іваном Гуляничем, моїм дідиком. Цімборством із яким він явно ся гордив. Твердо дужий чоловік був у молодості твій дідо. Такого пласта, що ледве сме го за 2 рази гонні були веречі на віз, та він махне генич. Годин був взяти на плечі читавий мішище пікльованої муки, такий, що йому з-під землю черкав, та легко з піпов у роті унести на під. Тямлю раз уйшли сме з корчми, а перед нами 2 піряники, молоді читаві фатьові такі. Не полюбило їмся, аж голосно співаємо. Один подійшов та луснув нього в писок. Іван так ним дрилив, що тот фирк лиш го плюти спер. А другий завхопив за саблю, то, знаєш, жандари піряники носили саблі. А й бо не встиг і витягнути таку, дідо підскочив, ухопив го єнов руков за хобіт, а другу за ошейник, підняв го отсяк та умочат ним учиненик. Лиш му амуніція дзенькнула нараз у тих. Пак смеся 3 дни у хащі прятали, бо глядали нас. Ну, він і зась потяг із погарщика і, видяти, ож преміся й се любить, продовжував. А раз, уже ти дідо жонатий був, узяв Юльчу наймитку, файна була дівка. Май потихи ще додав, косячися на бабку, пудріздото то було. Сидимо ми з дідом ти туй за сим столом, попиваємо іпно і вино. І раз чуємо із вонка крики, лайка. Вийшли сме на вулицю, никаємо, а коло Дубровки 3 хижа вицить. Стоїть серед вулиці віз, запряжений худов кобилкою. Задній тингелься уломив, зад воза у калови, а на возові читавий такий оріховий кимак, ще сирий. Везли го до Сивлюша на мебельну фабрику продавати. Знаєш, дали би за нього файні гроші, бо довгий, руний, а товстий кимачище був такий. Такий гаглан, дай Боже. Газда з сином суетяться коло воза, сважають, цялають, не знають, що чинити. А із челяди щось зазобрала довкола, розумаки один перед другим давали дурні поради. Один радив укріпити тингель, прив'язати кимака, абися не звернув та помалу йти далі. Другий казав, що то не мож, бо зад воза у калови та й Сивлюш далеко, та не вийдуть ніяк. Воліють перекласти кимак на другий позичений віз. А й бо то би глядати, та й ко позичить віз під такий кимачище. Порадися сипали, крики, лайки, сважання, всього там було повно. Дідо ти стояв по стороні, мовчав, лиш се маленько посмішкував із піпом у роті. А пак каже: «Та що ви, 2 легінів, та з такою тріскою тикося бавите? Тать беріть на плечі та несіть!» Челядця зареготала з такої фіглі, пак ясно. «Йой, так? Хотів би я то видіти, коси се узьме на плечі», каже газда. «Тать ледве сме го 3 упикали на віз». «Та це мій буде, кіть го донесу до лісами». Не лишався Іван сеї задумки. Іди собі чоловічай путем», каже газда. «Не нервозня, видиш, убідісь ме».
Айбо він не знав Івана. Ей, тот аж собі щось у голову візьме. Мусить учинити. Дідо ти підійшов до газди, поклав му руку на плече та каже: «Не боре, я не фіглю, звідав тя. Це буде кимак мій, аж го візьму на плече сам». Тот таку й слину промок. «Та понесеш до мій?» Недовірливося зазвідав. «Айно, сяк». «Най несе, дай му най попробує», закричала челядь. Газда подумав мало, пообникував худощавого діда та каже: «Ну, най буде. Айбо якся урвеш, та так ти й треба. Я за тя не утвічав». Челядь застила, ко Іван підійшов до воза. Утяг із рота піпу, завадив на гомбу уйоша, ухватив нижній конець кимака, зволочив го з воза аж до землі. Пак уперся єдною ногою у віз, утягнув верхній конець і поклав кимак на попа. Стоа. Пак підсів під нього, ухопив за середину і помалу убалив го на плече. Коли устави з ним, челядь затихла, не вірувала своїм очам. Читавий кимачище, сирий уріг, і на око страшна вага. Малося погимбав зверху, дулю на плече й встав. Газда з сином підскочили і із страхом слідили за кожним рухом Івана. Балися уже не за уріг, який можуть утратити, а підуть домі з нічим, а й уже балися за Івана, що під таким кимачищем мусив бися урвати. І я змог би від страху за цімбуру, онь ми в роті пересохло. Колися кимак уруняв на плечі, дідотися рушив. Раз вийшов із скала на край вулиці, де було май сухо, пак помали, крок за кроком, пішов упереда. Газда з сином на півзогнутих ногах ішли перед ним задом наперед. Здріли му в лице, чекали, аж колися урве, вже упаде. За ним йшла челядь у тишині на похоронах, майже вніміла. Коли до лісу му вставалося ще десь 10 кроків, Іван став. «Та це мій кимак!» Зазвідався, переривав чимся голосом. «Туй, лиш го меч уже до лібо урвешся!» крикнув перепужений Газда. Не удержали му нерви. Айбо Іван ішов далі. Дійшов до лісу, поверни звер із плеча кимак у двір. То ти з громом покачулявся долі. Двором і встав ацяк під пойтов. Іван супокійно зайшов у двір. Газда з сином стояли коло ліси з розкритими ротами, подрегють челяди. «Іване, ти!» крикнула бабка із Торнаца. «Щося там уже стало? Щося за кимак?» «Та нич, приніс їм ти подарок на Різдво», весело відповів Іван. Ну, та й на цьому конець, яка була доста курта юмореска. І це є нове дав лише шкоду, ож тут воно усі в книжці не є якось так розділено, ож що є просто новела, а що є юмореска, воно все так намішано. Та й як то, в принципі, нараз порозуміти. Ну, то й видко було, що це щось таке май веселое, май смішное. Спередуща була домак не смішна, спередуща була така, що, Боже хорони, айбо всякое теж треба, бо ото направду було, ото не фіглі. Ні, ясно, ож конкретно сеся новела, ото придумка, і це не були якісь то документальні записи, айбо зато кажу, що всякоється направду відбувало, то новела по вспоминках написана, не документальна, ну, айбо і не цілком придумка. 62-га була много май весела, за сього діда Івана в нього є там пару таких. Воно, кіть почитати много його новел, та просліджується. Видко, що він то писав таку з якихось реальних людей. Ну,
Та насправді, доста весело. Я би вам дуже радив почитати цю книжечку, коби сте десь могли знайти. Ясне діло, що ви скорше всього не знайдете, бо я сам не мав зеленого поняття, де се мож купити. Я йому писав на Фейсбук, де можеш цю книжечку купити, це може так у нього з рук. Но він ми, богу жаль, ще ніч не відписував, та і вам раз утвітити не мав що. На другого бока, подакотрі з його новел, головне із цієї першої частини, котрі були опубліковані до 2015 року, та їх можеш прочитати і на інтернетові теж. І пентами їх читав перші рази онлайн і я. Я вам у себе у Телеграмові лишу відкликування, та й кіть слухаєте все на повторові в Ютубові, та теж у коментарях знайдете лінк, де можете ці новели почитати на інтернетові. Та й будемо ся видав на низьке потихеньку сохраняти. Слухали сте шоу «Читаємо з Михайлом» на Радіо 1. Тут се збираємо кожний понеділок, почти кожний понеділок, а й так уже скоро кожний понеділок. І читаємо подайку літературу, коментуємо, думаємо над тим. В основному думав я та й люди, котрі пишуть мені коментарі. Конич не писав та не мало йду казав, ж думали сте. Добрі. На сьому видав буде раз конець. Красно майтеся, сокотіться, не ганьбіться кільтувати гроші в Україні. Ваші гроші, кожна страчена копійка, помагать нашій економіці, помагать нам удержатися посеред цієї припаскудної російської інвазії проти нашої держави. Так що сокотіться, учуємося з вами через тиждень. Майтеся.